Вибачте! Де твій той вод? Відкривай! Відкривай, щоб поділало! Я свій на роботі вставлю. Понял! Ви молодець! Ви просто не виробили. Я переможу! І не платять! О! Одно відкривати! А чекайте, це гарів! З головою не треба делать руками! Сколько вы зимницы? Ну вы за время смотрели. Да, мы трошки старше, что это его. Как всегда, вы купите, нет? Вы купите. Нам с тобой плавно. Где спинка на голове? Классно, по такому, а по такому.